Майже 1000 книжок для військових зібрали сьогодні бібліотекарі обласної наукової книгозбірні. Акція «Українській нації призначено вижити» відбулася в рамках відзначення Всесвітнього дня книги та авторського права. Книжки під відкритим небом сьогодні мали змогу погортати тернополяни. Місцеві бібліотекарі представили літературу від епохи Володимира Великого до сьогодення. Мета акції – привернути увагу до книги і до читання. І, до речі, ці акції дуже популярні, тому що в цей день ми ще безкоштовно записуємо до бібліотеки. І минулого року у нас записалося 300 читачів. Так що люди чекають і запитують, чи буде акція цьогоріч. Так що я надіюся, що вони відвідують і задоволені переглянуть нашу літературу. Найголовніша експозиція – книжки для військових Збройних сил України. Тематика видань, які принесли тернополяни лібійців, різноманітна. Це кращі зразки української художньої літератури, історії України, культури та війська. З музею політв'язнів і репресованих нам принесли альманахи. Вони 1996 року, але вони заслуговують на те, щоб наші воїни могли їх перегорнути і подивитися, а що ж це було в тих 90-х роках. От, багато художньої літератури приносять навіть таку літературу, якої немає у нас в бібліотеці. Сергій Богомаз разом з 30 військовослужбовцями 44-ї бригади завжди ради поповненню до своєї читальні. Які літературні уподобання солдат? Це різні. Це люблять і історію, люблять і фантастику, і люблять якусь наукову літературу. Ну, знайомиться різні вподобання. А чи має час читати? Так. У нас після обідної перерви є дві години цього. І потім після вечері, після 7 години до 10-ї, до отбою є в них час. Є. Зараз серед солдатів популярна українська книжка. Деякі навіть так мову вивчають. Голова обласної організації Національної спілки письменників України Євген Безкоровайний приніс книжки тернопільських письменників, а також ті, які вже прочитав. Все, що має ціну для духовного нашого становлення, я віддам теж свою бібліотеку. А вам не шкода віддавати такі цінні книги? Я думаю, що те, що прочитано мною, воно залишило свій слід у серці, у душі, а хай зараз користуються інші люди, хай інший читач бере і надихає себе книгою так, як я вже її опрацював. Книжки для військових ще можна приносити до бібліотеки. Частину відправлять на схід, інші передадуть бійцям.